інсталяцію зробили. Ну, в принципі, тогочасне, там, 10-х, 20-х. Хорошо, натюрморт такий любопитний. Ну, да. Как раз таки этот перстенок, который он отрымал у 18 году с гербом БНР и народного секретариата. Да, это 31-го года фото. Это нагорода чия? Ну, худший за все Балаховича. Балаховицька? Да. Ну, якби там знову ж з наукової кропки гледжання, поэтому з нагородом шмат питань, тому що, ну і накольки я пам'ятаю, тільки один артикул був зроблений. Там просто Балахович же їх потім ще виробляв і частково розпродавав, частково там узнагароджував своїх былих жовнірів. І, як я ведаю, шмат подробок було уже там 80-90-ті роки, поляки їх штампували. І, по-моєму, хтось навіть з пітерців. Это значить, як, Борис, Борик? Борик, да. А от хто там? По-моєму, Душевський. А. 6. Антон Борик сидит. Так вот... Витан Дубейковский. Да, я постоянно будет по прозвищу. И Любов Зяневич. Ну да, мы так и написали, что Максима вышивальщица.
Тады все-таки кудрявые строили. Ну да. Да. Це ж треба чоловіку, так? Бути у віри закрученим. І життєвим, і творчим, і змагарним.
1903 года расселены. Карска и такими полосками обозначены? Да. И он ими обозначал панование диалекту. Ну, твердое R, сильно акающий говор, то есть центральный. Там твердое R, умеренное аканье, полоски. И в 14 году это было? Составил в 1903. А в 14 это что? А в 14 у нас Написано. А 14 это у нас хронологічна ось. Повинна обозначати, да, частку Першої Сусвітньої війни. Ну, якби, по ідеї, у нас ось якраз таки вистава розгортується по этой центральній лінії поміж картою Карська і початком Першої Сусвітньої війни, і картою БНР уже 18-го. Ще ж була Донор-Запорізька карта. Да. Ну, все ж таки, межі БНР, як усе зазначали, не проводили по карті Карська, ну, поэтому ми і взяли. І ось, ну, якби так хронологічно воно отрималося, і як просочити еволюцію від ідеї білорусової там, етнографічного племені, і ось до моменту вже створення. І що не розрізняться між тими картами? Там межі були криху по-іншому. Наприклад, Карський він не включав у межу білоруської говорки Пінськ-Брест. Тобто, ну, тут Пінськ, да, і тут Брест, а межа ось вона проходить. А в Запорізька? Да, вона включалася. І потім, хоч діячі БНР, карту БНР основували на карті Карська, але Полісся не включили.